стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Мої вітання, я Юлія Єлізаренко, це новини СТС. Про головні події четверга, 9 лютого, дізнаєтесь від нашої команди уже за мить. У сьогоднішньому випуску дивіться. У Сумах взялися реконструювати романтику. Що із цього вийде? Трактор за 2 мільйони. Прокуратура подала до суду на комунальників. Сенсація чи політичні ігри? ЗМІ вибухнули заголовками із прізвищем екс-губернатора Сумщини Юрія Чмиря. У Сумах взялися за реконструкцію романтики. Попередньо відновити приміщення коштуватиме 30 мільйонів гривень. Але те, що буде на місці занедбаного молодіжного центру, містяни називають не надто потрібним місту. Куди і на що виділяються бюджетні мільйони – у матеріалі Анастасії Комендантової. Молодіжний центр «Романтика» збудований у 1987 році. У ті часи тут працювали творчі студії, дискотеки, проходили конкурси з бальних танців. Пройшло лише 30 років, а будівля змінилася кардинально. Від попередньої феєричної романтики не лишилося і згадки. Сьогодні це приміщення непридатне для використання. Трухлі, двері, сходи, якими, чесно кажучи, страшно підійматися. Стіни, які вже поросли мохом. Складно повірити, що колись у цій будівлі розважалася молодь. Паркет, який слугував танцмайданчиком, майже повністю розбитий. А ось що лишилося цілим – це наліпки на стінах, які нагадують атмосферу дискотек. Аби не допустити абсолютного краху будівлі, міська влада взялася за реконструкцію романтики. Через Прозоро управління капітального будівництва оголосило тендер на суму 30,5 мільйонів гривень. Стати виконавцем замовлення зголосилися 4 фірми, які підрахували, що роботи можна виконати менше, ніж за 24 мільйони гривень. Представник однієї з них показує нам документацію, радше кошторис. Виявляється, перероблювати романтику планують під розважальний центр. Я принес один із локальних кошторисів. Йде локальний кошторис на монтаж механічного, звукопідсилювального і світлотехнічного обладнання розважального центру. Тобто можна зробити виводи, що тут буде реконструюватися молодіжний центр в розважальний центр. Що за розважальний центр, розповідає чоловік, який проєктував будівлю. Є у нас комунальне підприємство, наскільки я знаю, «Романтика» називається. Це вони працюють з дітьми. У них нема свого приміщення. Вони, я так планувала, що це буде під них, їм буде передано все. Там і танцювальні гуртки, там і все, там куча всього у них направлень по роботі от з молоддю іменно. Нині у Сумах чимало центрів, які працюють з молоддю. У місті діють два палаци культури, але і вони потроху переходять у комерційні структури. Фінансування із міської казни мізерне, тож розвиток дітей і молоді давно перетворився на бізнес. До того ж, останній місяць місто сколихнули потужні вибухи. Місто має чимало проблем соціального характеру, тож виникає питання, чи дійсно багатомільйонна реконструкція цього масштабного об'єкту так потрібна зараз нашому місту. УКС – строїтель, тобто ми виконуємо функції замовника, тобто ми – строїтелі, а функціональне назначення, плюс що там буде, хто там буде, какую функциональную нагрузку это будет, это не УКС определяет. А кто замовник? Замовник будівництва? Да, реконструкції цієї. Замовник будівництва УКС. Дивно, що замовник реконструкції гадки немає, з якою метою тут розпочалося будівництво. Не на камеру нам розповіли, що навіть 30 мільйонів бюджетних гривень не вистачить, аби доладнати сумську романтику. Виділяти кошти на об'єкт доведеться і в подальші роки. Тому в яку суму насправді виліться ремонт розважального центру – невідомо. Та допоки гроші у таких розмірах виділяються на будівництво розважальних об'єктів, нагальні проблеми сумчан змушують вирішувати за свої гроші. Приміром, на вулиці Криничній ввечері не горить жодного ліхтаря. Десь вдалині ми помітили людину, яка йшла із ручним ліхтариком. Жінка пояснила, нині це єдиний варіант ходити цим районом. Не страшно вам поночі? Страшно. Страшно? Чому? Чого битись? Собак, людей. Стовпи з ліхтарями на вулиці стоять, але не працюють. Мешканці розповідають, їх змушують самотужки збирати гроші, аби провести освітлення. Називають величезні цифри. Почали звертатися до властям, где нам сказали, что необходимо для проведения электричества сделать план, который стоит 1 200 000. Половину из этих денег необходимо оплатить самим жителям. Ми взагалі не розуміємо, за що повинні платити. У коментарі СТС начальник управління капітального будівництва дав задню. Чесно говоря, я не знаю.
Добре, а звідки тоді ось ці цифри 1 200 000? Но если вас интересует, делало ли расчеты управления капитального будівництва, то оно их не делало. Отож, як чиновники вирішують, на які потреби витрачати гроші сумської громади, і досі лишається загадкою. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексінко, Олександр Сокол. Новини СТС. Трактор на вагу золота. Сумський ЖЕК придбав бульдозер за 2 мільйони гривень, хоча міг витратити вдвічі менше. Справою зацікавилася обласна прокуратура та подала позов до суду. Подробиці дивіться далі. Це бульдозер для складування твердих побутових відходів на полігонах. Саме таку модель за 1 700 000 гривень влітку 2016 року придбало одне із комунальних підприємств «Сум». У квітні ЖЕК «Сумижилкомсервіс» оголосив про відкриті торги. Однією з основних вимог було наступне. Це має бути бульдозер Т-170 не раніше 2015 року випуску у заводському виконанні. Підприємство отримало одразу 4 пропозиції, втім обрало найдорожчу. У прокуратурі ж запідозрили тендер, містив чимало порушень. Вказана марка бульдозеру, який вони намагались придбати, виробляється лише одним підприємством, яке знаходиться на території Російської Федерації. Згідно інформації вказаного підприємства, розміщеного на її офіційному веб-порталі, а також згідно офіційних дилерів в Україні цього підприємства, така марка бульдозеру не виробляється, починаючи з 2002 року. У комунальному підприємстві переконують, в інтернеті їм вдалося знайти саме ту пропозицію, яка їм підходила. Нам був потрібен трактор заводської зборки. Щоб ця зборка була не крупноблочна українська, а заводська зборка. Тобто нам надали всі документи, дійсно, трактор заводського походження по технічному паспорту 2016 року, який пройшов 2 експертизи. Незабаром справу розглянуть у господарському суді. Якщо ж прокуратура доведе недійсність рішення конкурсних торгів, підприємству доведеться відшкодувати вартість бульдозера на користь міського бюджету. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС. Заголовки у пресі як спосіб замилити очі українцям. Нещодавно у ЗМІ почали поширювати сенсаційні новини про екс-губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Ми ж поцікавилися думкою сумчан та отримали ексклюзивний коментар від самого колишнього очільника області. Подробиці вже за мить. Напередодні чергових виборів в Україні, які, за прогнозами експертів, можуть відбутися вже цього року, все відчутнішою стає політична боротьба. У той час, коли більша половина українців ледь виживає на останні копійки, політики намагаються підвищити собі рейтинги сенсаційними викриттями. Днями у ЗМІ різного рівня почали з'являтися ось такі заголовки із прізвищем екс-губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Постає питання, чи не розправа це над рейтинговим політиком від його опонентів та спроба відвернути увагу українців від соціальних проблем. Нам же вдалося отримати коментар із перших вуст з приводу нинішніх закидів ЗМІ. Ну, я можу прокоментувати, як у тому анекдоті, коли чоловіка питають, що в нього донька гуляща, а він каже, а в мене 2 сина. І йому кажуть, а ви вже розбираєтесь самі, як хочете. Отак і ця інформація, повне безглуздя та повний бред. Сумчани переконують, досі вдячні Юрію Чмирю за те, чим Сумщина тепер може пишатися. І свого авторитету в очах містян він не втрачає. Барса, це ж при ньому? При ньому. Дуже багато дітей стало займатися спортом. Тому я рахую, що він дуже багато зробив для області. Я думаю, що, звісно, багато він зробив. Як до губернатора? Положительний. В принципі, по-моєму, він почав і дороги робити. Результат була для молоді. Був стадіон «Барса», це, мабуть, його заслуга. Знаєш, що він дуже багато зробив для Тарцова, спортивний комплекс «Барса». Це його заслуга. Окрім відомого вже навіть за межами України футбольного центру «Барса», Юрій Чмир розпочав будівництво обласного психоневрологічного диспансеру. Крім того, за його губернаторства привели до ладу театр імені Щепкіна. Повністю оновили фасад та зали. Ми ж будемо слідкувати за цією ситуацією, особливо у період виборчого процесу. Адже і раніше чомусь саме напередодні виборів у правоохоронців виникали питання до екс-губернатора, які згодом виявилися безпідставними. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС. Тим часом Україна набула слави однієї з найкорупційніших країн світу. Боротьба із хабарами, якими сумно славиться наша країна, активно ведеться кілька останніх років, принаймні на словах. Чи помічають результати антикорупційних законів пересічні громадяни та світова громадськість, дізнавалися наші кореспонденти.
У сусідній Румунії багатотисячні протести. Люди мітингують проти законопроекту, який передбачає амністію корупціонерів, серед яких багато держслужбовців. Утім, за рейтингом 2016 року Румунія знаходиться на 69-му місці серед країн без корупції, а Україна – на 130-му місці світового рейтингу. І це з урахуванням того, що в нашій країні за останні два роки спрямовано чимало зусиль та бюджетних коштів на подолання цієї проблеми. На думку сумчан, усі дії лише на папері. А в нас взагалі є ця боротьба з корупцією? Чесно, не помічала за всі роки навчання, теж нічого такого не помітила. Якщо вони самі корупціонери, як вони будуть боротися? Всі бандити до одного. Ми наказали хоч одного корупціонера, ми побачили і сказали, що да, дійсно борються. А якщо вони борються тільки так для показухи, нам щоб показати, що вони борються. Любу отрасль візьміть і кругом одна корупція. Кругом. Починаючи від дитячого садочка, школи, я вже не кажу про чиновників. Не лише пересічні громадяни бачать уявну антикорупційну діяльність влади. Директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард на засіданні Атлантичної ради США зробила гучну заяву. Це не працює, це працює лише на папері. Потрібно щось більш надійне, ніж система, при якій президент, прем'єр-міністр і глава парламенту призначають своїх друзів для роботи у цьому напрямку. Та незважаючи ні на що, наші можновладці невпинно продовжують робити гучні заяви. Цей уряд буде нетерпимий до корупції. Серед прерогативних питань буде питання боротьби з корупцією. Справжнє полювання на корупціонерів почалося. Тож чи вдасться коли-небудь українцям жити без корупції в реальності, а не тільки на папері, питання залишається відкритим. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Сорбат. Новини СТС. Тим часом у Верховній Раді України депутати продовжують чубитися. Зокрема, на ранковому засіданні парламенту зчепилися депутат Сергій Лещенко та Іван Мельничук. Останній накинувся на опонента із кулаками, тож замість працювати і приймати рішення, нардепи кинулися розтягувати колег по різних кутках. Сергій Лещенко залишився без рукава жакету. Аграрна галузь Сумщини переживає непрості часи. В агробізнесі гостра нестача кваліфікованих працівників. У випускників аграрних ліцеїв Сумщини недостатньо практичних навичок. Вихід із ситуації обговорили у Конотопі. Застаріла техніка, відсутність кваліфікованих викладачів та недостатня кількість практичних занять. Проблема чи не усіх аграрних навчальних закладів на Сумщині. Саме це стоїть на заваді якісної освіти майбутніх робітників. Вирішити питання вдалося лише у виші, тож ділитися успішним досвідом приїхав ректор аграрного університету. Співпраця з бізнесом привела нас до рішення одного важливого питання. Як збільшити період практики під час весняно-польових, літніх робіт? Тобто ми перейшли на дистанційну форму навчання, використовуючи електронні засоби навчання. І цей досвід ми хотіли б сьогодні передати для наших колег, директорів ПТНЗ, без чого практично неможливо запровадити дуальне навчання. Що таке дуальне навчання, пояснювали експерти на прикладі багаторічного досвіду Німеччини у цій галузі. Дуальна вона називається тому, що як дуо, два, це дуже тісна співпраця між підприємством і між школою, професійною школою в випадку Німеччини. Фактично, це та освіта, яка проходить на базі цих двох місць навчання – в школі та на підприємстві. На семінарі по одну сторону – представники бізнесу, по іншу – директора професійно-технічних навчальних закладів. Перші охоче підтримали ідею впровадження дуальної освіти. Кажуть, починати готові хоч сьогодні. Потрібно проводити практики, щоб спеціаліст, студент, він був залучений у виробничі процеси, навчався під керівництвом майстрів і досвідчених кваліфікованих кадрів, які в нас є на сьогодні. Ті ж, хто навчає майбутніх аграріїв, до дуальної освіти ставляться більш скептично. Ідея, мовляв, гарна, утім шлях до її реалізації досить тернистий. Нові програми, розподіл навчальних годин, бюрократичні формальності – усе це займе багато часу, а висока кваліфікація студентам потрібна уже сьогодні. На семінарі виступив і очільник області, який запевнив усіх аграріїв у підтримці з боку влади, зважаючи на важливість цього питання в умовах децентралізації. Сьогодні ми ставимо собі за мету пошук нових форм співпраці навчальних закладів представників аграрного бізнесу з тим, щоб об'єднані територіальні громади отримували в тому числі певні переваги. І об'єднання інтелектуального та виробничого потенціалу, підготовці нового покоління кваліфікованих
робітників аграрної галузі. По закінченню семінару усі директори аграрних навчальних закладів отримали завдання розробити концепцію нових навчальних програм протягом місяця. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС. Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства визнано кращим серед 23 регіональних управлінь лісової галузі України. Сьогодні до них прикута уся увага. Яка саме, дізнавались наші журналісти. На першому засіданні комісії з питань соціально-економічного розвитку і бюджету обговорювали ефективне використання лісових ресурсів. Адже Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства, на їх думку, працює достойно. У підпорядкуванні управління 12 лісових і 2 мисливських господарства на території всієї Сумської області. В господарстві 282 тисячі гектар державного лісу. Показники, які вони дають, одні з кращих в Україні. Приріст лісових насаджень – 1 200 000 кубометрів у рік, а обсяг реалізації продукції – 762 мільйони гривень. Чистий прибуток – 66 мільйонів. Середньомісячна заробітна плата склала майже 9 тисяч гривень. Ми працюємо в межах того законодавства, яке сьогодні є на Україні. Ми відкриті. Ми відкриті для всіх, ми відкриті для перевірок, для журналістів, для фіскальних органів. Звітуючи за регламентом засідання, виступаючі говорили про те, як легко і приємно працювати з керівником управління. Землі, які надані у підпорядкування управління, використовуються раціонально. Сьогодні на кожне срублене дерево відновлюється дерево, ще й плюс прирост десь порядка 4-5%. Це в прямих цифрах. Хоча на самом деле я знаю, що це гораздо більше. Тобто після каждой сплошной рубки идет чистейшая уборка территории и опять же восстанавливается насаждение. Керівники районів задоволені співпрацею. Лісгоспи працюють динамічно, продуктивно і прибутково. Це одне з бюджетоутворюючих підприємств нашого району. До районного бюджету було сплачено близько 3 мільйонів податків ПДФО. Та не дивлячись на чудові показники в роботі і доходах, а іноді і перевищення їх, то управління на протязі року надійшло близько 400 запитів від органів фіскальної служби та силових структур. Вже в цьому році відбулося 12 обшуків і надіслано 39 запитів. Тільки просто багато хорошого хочеться сказати про цих людей, мені не зрозуміло, чому десь хтось такий. І ті цифри, які Віктор Петрович наводив сьогодні про те, що там 380 запитів від правоохоронних органів, ну це ж ми ж розуміємо, поділіть, скільки у нас днів в році. Це кожного дня по одному, по два запити. Тобто потрібно штат утримувати, які будуть тільки відповідати на це. От цими перевірками, от цими всіми пресингами ми тормозимо производство. Члени комісії, вислухавши всіх учасників, побачивши найкращі результати і показники по Україні, обіцяли підтримку. Звернемося до керівництва обласної державної адміністрації, до керівництва обласної ради, до правоохоронних органів. На спільній нараді обговорити питання взаємодії об'єднання і всіх фіскальних і правоохоронних структур. Підприємство області тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування, підтримує всі соціальні проекти і програми. Ірина Кудлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС. У Конотопі 10-річна дівчинка здала полісменам батька наркодилера. Психотропні речовини чоловік зберігав не лише у власному гаражі та гаманці, а навіть у м'якій іграшці власної дитини. Юлія Настенко розкаже подробиці. Це квартира, у якій конотопчанин зберігав частину свого багатства. Тут він проживав із колишньою дружиною та донькою. Власне, 10-річна дитина і розкрила правоохоронцям частину схованок горе батька. Постійно він ці біленькі пакетики ложить у цю свої сигарети. Де? В свої, такої вони щось у нього, сигарети його. Тобто у пакеті було маленьких, багато пакетів? Да, так, дуже багато. І там такого біленького теж було. Порошочок біленький, так? Да. Да? І тут десь, мабуть, може, тут може навіть бути. Колишня ж дружина про наркооборудки співмешканця навіть не здогадувалася. Чоловік примудрився сховати психотропні речовини, зовні схожі на амфетамін, навіть у дитячу іграшку. Полісменів вже запевняв, хімічив лише для власного використання. Інгредієнти купував у магазині, а рецепти знаходив в інтернеті. Відкрите кримінальне провадження за незаконне зберігання та виготовлення наркотику без мети збуту –
яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Проте правоохоронці перевіряють варіант збуту чоловіком речовин наркозалежним. Якщо цей факт доведуть, покарання для нього буде значно суворішим. Юлія Настенко, новини СТС. За одну добу 2 жителів Сумщини загинули від важкої техніки. На Липово-Долинщині чоловіка затиснуло трактором, а ось під Сумами молодого хлопця насмерть збив потяг. Детальніше дивіться в сюжеті. У селищі Липова долина під колесами трактора загинув чоловік. Його розчавило прямо на робочому місці. Під час проведення ремонтних робіт в гаражі одного з автопідприємств трактору Т-150 загинув тракторист. Його просто затисло передню частину трактору. Ще один нещасний випадок стався на залізниці біля станції «Маяк». Приміський потяг Суми-Смородино збив хлопця. Той якраз повертався додому вздовж залізничних колій. Коли працівники поліції прибули на місце події, особу загиблого вони встановили. Це 25-річний житель села Новоселиця Сумського району. За попередніми даними, обидві події розглядають як нещасні випадки. Анна Ільїна, Олександр Сорбат, новини СТС. У Сумах розшукують дитину. Хлопчик зник 8 лютого дорогою із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей на вулиці Ковпака до 22-ї школи. 13-річний Анатолій Риженков на зріст 157 сантиметрів, худорлявий, очі карі. Був одягнутий у червоні джинси, темно-сірий пуховик, чорні чоботи, чорну шапку. При собі мав рюкзак через плече. Якщо вам відоме місце знаходження дитини, терміново повідомте до поліції за номером 102. На цьому я із вами прощаюся. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте. Я бажаю вам гарного настрою і прощаюся до завтра. Залишайтесь на СТС. Ви маєте знати більше.